Всім привіт, друзі! Радо вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні мій улюблений формат – це коли до тебе в гості приходять твої колеги, тому що я ж кажу, задаєш питання і відпочиваєш. Ідеальний варіант. Ну, але насправді жарти жартами. Сьогодні до нас зайшла людина, ну, чесно кажучи, журналістами, вже слово журналіст, на мій погляд, на жаль, дуже сильно дезавойовано за останні років так 10. Але от сьогодні до нас прийшла людина, яку я, по-перше, пам'ятаю з його перших кроків в журналістиці, а по-друге, хочу сказати, що дуже є мало людей, які мають право себе вважати от таким, знаєте, словосполученням, справжній журналіст, тобто людина, яка от дійсно, от, знаєте, от як в фільмах голівудських займається от такою журналістикою. В усі самі сраки поїхати, самому поговорити, самому зняти, самому написати. Оце якраз про цю людину. Це Стас Казлюк, відомий український журналіст, репортер. Ну все. Нормально. Дякую, пане Богдане, перехвалили мене. Та ладно, не перехвалив. У тебе ж честь професія якась була ж уже? Ні, жодного разу. Що, не дали? Ні, не дали. Недостоїн ти, недостоїн. Ну, то жарти, звісно. Ну, я одразу єдине, що спитаю. Тобто зараз ти, я так розумію, в основному працюєш фіксером, правильно? Тобто допомагаєш разом з іноземними журналістами, правильно? Так, да, здебільшого так. Ну, єдине, що в мене умова, що я при цьому ще роблю свої матеріали, оскільки ну, це українська війна і я український журналіст. Відповідно. Вони не проти? Вони не проти. Всі погоджуються, тому що всі все розуміють. Що я роблю матеріали там для українських медіа і паралельно допомагаю їм з їхньою роботою. Прикольно. Ну, так, в двох словах, як ти провів останній рік, щоб люди розуміли масштаби роботи. Активно. Бувало так, що я не знав, в якому я місці перебуваю. Ну, в мене була смішна історія, коли ми з колегою поїхали на Сумщину знімати, і ти вночі просинаєшся в готелі і намагаєшся згадати, де ти взагалі. Це Бахмут, це Дніпро, це Кривий Ріг, це там, я не знаю, десь під Києвом, це що? Де ти взагалі, на якому ти світі? Ну, рік був активний, багато їздили, багато знімали, багато писали. Це був Донбас, це була Київщина, це був Південь. Ми з колегами там, з рятувальниками там, в Миколаєві місяць в підвалі жили, робили про них історію. Не знаю, там на початку війни ми сиділи в Харкові в якомусь там напівзакинутому санаторії, в якому були люди з інвалідністю, яких чи то вивозили з Харкова, чи то вони там типу відпочивали, і війна велика почалася, і вони там залишились. Коротше, ми з цими людьми там жили теж, там спускалися з ними в підвали, не знаю, там по Харкову їздили, дивилися на всі ці прильоти, на Салтівку, на метро, в якому там по 1500 людей живе на станції. Дуже багато всього було. Ну от давай розпочнемо з того, як ти зустрів війну. Де ти був? 24 лютого. Люблю розповідати цю історію. Вона така, знаєш, не захочеш, не придумаєш. Це було 23 лютого. Я приїхав в місто Бахмут. І думав, насправді, вже їхати на Київ, тому що це було два місяці відрядження на Донбасі. І задолбала, да, ти вже трохи втомився. Постійно, знаєш, їздити між містами, хочеться приїхати додому, попрати речі нормально. Там, я не знаю, виспатись. От, і ми тоді з колегами ввечері сиділи 23 лютого в ресторані, вечеряли, пили пиво. Говорили за життя і говорили, ну, власне, ділилися думками, чого нам очікувати від наступного місяця, да? Тому що всі говорили, що от з дня на день має початися наступ. І в якийсь момент там мені знайомі пишуть, що російська розвідка почала працювати вздовж лінії фронту, і знайомі не будуть на зв'язку, тому що вони вимикають телефони. Потім колезі пишуть повідомлення харківські прикордонники, кажуть, що бачать рух росіян на кордоні. Я вже зрозумів, що, напевно, да. Ось цей день настав. Ми пішли в готель. От я сів, дописав текст, який мав віддати пану Лиховію. Ми працювали з ним в одному проєкті. Я писав репортажі з війни, знімав відео, фото. Власне, це був останній текст, який я мав зробити в рамках цього проєкту. Так і вийшло. Да. Я його написав, відправив йому десь о 3-й ночі, поставив будильник на 4:50 і ліг спати. О 4:50 я прокинувся, було відносно тихо. Я подумав, що, ну, напевно, або не сьогодні, або в мене є ще пару годин поспати.
Я тільки закрив очі, все починає вибухати, вікна трясуться, сигналізації в машин під вікнами усіх виють, по коридору бігають іноземні журналісти, пакуються в машини, кудись виїжджають. А я в той момент взявся допомагати виданню «Таймс». Я стукаю в двері журналістам, кажу: хлопці, тут війна. Судячи з усього, повномасштабна війна почалася. Нам треба, напевно, десь перебазуватися, тому що тут лінія фронту там скільки, ну максимум кілометрів 20 по прямій. І я не знаю, да, і я не знаю, де ця лінія зараз. Я не знаю, яку зброю росіяни використовують. Під Слов'янськом вже збивають літаки російські, летять ракети. Ну, вони спочатку не повірили. Сказали, що давай там ще трохи поспимо, поснідаємо. Я кажу, ніхто сніданок робити не прийде, подивіться на вулицю. От на вулиці реально вже бігають люди з сумками, там вже черги якісь магазини з'являються. От, і ми потім дуже довго вибиралися на Дніпро. Тому що ми лишились без водія. Він нам подзвонив, сказав, що він виїжджає сам з сім'єю, і там у нас є півгодини, щоб з ним зустрітись в сусідньому місті. Інакше далі кожен сам за себе. Я побажав йому успіху, подякував. І от власне так все почалось. Ну да, забавна історія. Є, ну чому питаю? Тому що якби вже ми ж теж тут очікуємо наступу нового російського. Знаєш, дежавю, знову лютий, знову наступ. Ну, хоча мені здається, цей наступ уже не буде зовсім. По-перше, він вже йде. А по-друге, він трошки інший буде. Це вже буде зовсім не танкові колони. Там це буде навіть таке повільне прогризання в стилі Першої світової війни. Мені так здається. Ну да, я не думаю, що росіяни знову, знаєш, танковими колонами будуть їхати без розвідки по дорогам. Хотілося би, звісно, але навряд чи, да. Але так вже не буде, тому. От ти особисто вже готовий морально? Ти, до речі, ти був готовий до того, що сталося 24 лютого? Як тобі здається? Знаєш, це було таке дивне відчуття. Ну, тобто, знаєш, коли телефонуєш там... Ти ж 9 років прожив фактично на Донбасі. Стас не вилазив з Авдіївки, з усі. Тобто, порозумієте, от всі ці знамениті фотографії тодішні от з Донбасу, це все в основному робив він. От тому і дуже цікаво, чи ти вірив до кінця. Ти мене перехвалюєш. Ні, це правда так, як вона є. Не всі відомі фотографії мої. Ну, дуже багато. Це, знаєш, той момент, коли ти телефонуєш родичам і говориш їм оцю страшну фразу: почалася війна. Велика війна. І з одного боку в тебе такий жах, якийсь тваринний, тому що ти ніколи не готувався до такого, ти ніколи не думав, що таке може статись. А з іншого боку було полегшення. Тому що, ну, все вже. Все. Ну, далі вже, типу, нема що думати, велика війна почалась. Оцей, знаєш, стан невідомості, коли ти підвішений в повітрі, не знаєш, що буде далі, він зникає. Це правда. Тому що ти знаєш, ти розумієш, що війна почалася, ти приблизно розумієш, як потрібно діяти, що там, да, там допомогти там сім'ї виїхати, там що ти маєш робити як журналіст, куди ти їхати повинен, куди не повинен. Ну і якось стало все простіше чи зрозуміліше. От, напевно, так. І, ну, я там сумку, з якої я їжу, я не розбираю. Тобто от вона в мене вдома лежить складена, тому що, ну, в будь-який момент ти можеш зірватися і кудись поїхати. Машина завжди заправлена, там каністри з паливом теж в машині. Ну, воно, знаєш, за рік ні не сильно помінялося все. А люди, як тобі здається, вже більш готові, якщо раптом, хоча навряд чи зараз вже ефект раптовості можна досягти, в принципі, але, ну, все ж таки. Ти знаєш, я можу помилятися, тому що, знаєш, я в своїй бульбашці постійно живу. Ну, але там більшість моїх знайомих, от я згадую їхню реакцію там в перші дні великої цієї війни, да, вторгнення. Коли там по Києву випустили там 30 ракет, і там страх, паніка, жах, невідомо, що робить зараз, типу, по Києву випустили 30 ракет, ну окей, типу, йдемо в ванну, йдемо там в сховище, там, не знаю, в метро, ще щось, от там стоїть машина, от вона заправлена, от в разі чого ми поїдемо, от там сумка зібрана, вона там зібрана ще з лютого. Мені здається, що, ну, я знову ж таки можу помилятися, що так чи інакше, ти вже розумієш алгоритм дій, що тобі робити у випадку, якщо там, якщо Київ обстрілюють, якщо на Київ наступають, типу, по яких дорогах їхати, як їхати, там, я не знаю, в який бік кордону виїжджати, там, вивозити сім'ю, там, ще щось. Ну, я думаю, що в
принципі, в більшості от, це розуміння, цей план мав би бути. Ну, тому що це правильно, тому що ми живемо в підвішеному стані, ми живемо в стані війни, ти ніколи не знаєш, що буде завтра, ти не знаєш взагалі, чи це що завтра буде. Що буде через, через годину, я би сказав, да, завтра. Тому що ти можеш сидіти вдома і в тебе прилетить ракета. Ну, от у нас так в Миколаєві було, ми сиділи в готелі, тому що ми подумали, що вже якось треба виїхати з підвалу пожежників, тому що ну, як туди? Ну, якось некомфортно, напевно, хлопцям з нами вже стільки часу жить. От ми сиділи в готелі, і вночі почався обстріл міста, і ці С-300 падали десь поруч, знаєш, і оцей момент, коли все трясеться, і ти біжиш просто в підвал, тому що ти не знаєш, в тебе наступна ракета прилетить чи ні. Да, ну, от, приємно. Да, приємного мало, але, ну, на жаль, ми живемо в таких умовах. Ну, давай вже, щоб добити оцю всю тему, ретроспективу, так би мовити. Ну, от давай. Найбільш така пам'ятна якась історія, момент, людина, будь-що за оцей от... Хороша чи погана? Будь-яке, на твій вибір. Може, вже хороше і погане, давай отак вже. Ну, найбільш жахливе, це, і, напевно, найбільш важливе і жахливе, що я знімав, це Київщина була після деокупації. Тобто Буча. В Бучу ми в перший день не попали, а ми попали на Житомирську трасу, там, де спалені люди були. От, і потім ти їздиш по Київщині, і от знаєш, багато колег іноземних намагалися шукати трупи. Ну так, ну, тому, це що... продається. Так, да, це добре продається, на жаль. І от вони, я пам'ятаю один момент, коли ми зустріли в Бородянці хлопця, який працював, хлопця-іноземця, який працював там на одне з медіа. Він до нас підійшов і спитав, чи не бачили ви десь залишків людських тіл, тому що ж це докази воєнних злочинів Росії. А ми стоїмо посеред цієї бородянки розбитої, да, там. Ну, іди шукай. Да. Ну, і ми кажемо, типу, чувак, а от те, що тут провалені просто поверхи в багатоповерхівках, типу, це недостатні докази, да? Ага. Залишки снарядів, які валяються, це недостатні докази для тебе. Ну, і ми насправді з колегами не шукали от всього цього. Ми хотіли розказувати історії про людей, але, на жаль, постійно відбувалося так, що ми знаходили вбитих, закатованих і 4 тисячі трупів на дуже невеликому, насправді, великій території, яка не так вже і густо заселена, між прочим, була по великому то рахунку. Це ж тобі не велике місто. Одним словом, це от була реально така, знаєш, штука, яка, ну, з якою треба жити далі. Тобто тебе ніхто ніколи не готує до того, що ти з таким стикнешся, ти будеш це знімати, і тобі треба якось це осмислити, пережити. Це були перші, далі. Хіба, вибач за нескромне питання, ну, трупи, які так. Ти бачив у своєму житті? Так. Да. А, зрозумів. Ну, тобто я знімав там під час COVID-19 в лікарнях, да, я там знімав, я як помирають люди. Ну, але... Такий рівень, ну, тобто, але це було, да, це була смерть в результаті хвороби, а це якась насильницька, да. Насильницька, це неймовірна жорстокість, яку ти не можеш зрозуміти, осягнути. Ти ставиш собі постійно питання, чому? Чому вони це роблять? І єдина відповідь, яку ти знаходиш, ну, тому що можуть. От і все. А, напевно, найбільш така позитивна штука, яка була... Навіть не знаю, слухай, багато таких речей. Херсон, були, напевно. Ну, Херсон це однозначно. Ну, це перше в голову приходить, напевно. Так, в мене друзі в Херсоні сиділи, ми планували з ними колись їхати цієї весни відпочивати, там, відпустку, а в результаті виявилось так, що вони не встигли виїхати з окупації, вони там лишилися, допомагали вивозити людей з Херсону. От, і потім цей момент, коли ти до них приїжджаєш, і хлопець каже, ну, у мене там пляшка віскі стояла, напевно, настав час її відкрити. Вони досі в Херсоні, ті твої друзі? Вони виїхали, тому що обстрілюють. Так, зараз дуже багато обстрілів, і вони вирішили виїхати, тому що, ну смисл. Скільки можна, да. Треба трохи видихнути, напевно. От вони зараз вибралися, да. Ну, але це от одна з позитивних штук. Які були за цей рік. А от людина, яка тобі найбільше запам'яталася, будь-хто, цивільний, військовий, ну от її обставини цих речей. Я чому до Стаса допитую, тому що, повірте, Стас – це один з тих людей, очима яких ви бачите реальну війну, якщо ви, звісно, нею цікавитесь, якщо ви не єдиний телемарафон включаєте, якщо вам цікаво подивитися от те, що знімають справжні журналісти. Ну от, власне, тому, повірте, його враження дуже важливі, і тому я і питаю, сорі. Знаєш, мені запам'яталася одна історія, коли ми з... Британцями робили от перший матеріал про власне про початок війни. Ми були в Дніпрі, і ми зайшли в синагогу.
Тому що ну, там велика громада. Так. От, і колеги хотіли провести паралелі з Голокостом. Ну, хороша спроба. Очевидно. І ми говорили з чоловіком, який пережив Другу світову. Він розказував, як він був маленьким, в Дніпрі, бомбардування, як його з мамою вивозили, евакуювали разом з заводом кудись там за Уральські гори, напевно, я вже точно не пам'ятаю. Мені просто запам'ятався момент, що коли ми закінчили це інтерв'ю, почала вити сирена. Це була перша сирена в Дніпрі. І ми його тоді питаємо, а ви пам'ятаєте сирени? І він каже, так, і я сподівався, що я ніколи в житті більше цього не почую. Оце насправді, от, дивляєш собі, от просто представ собі, от, ну от, окей, закінчиться війна, і нам з тобою там по 75 років. Да. І ти знов прокидаєшся. Від, це, напевно, цинічний кошмар найбільший, який можна уявити. Ну, і таких людей, насправді, от, ти знаєш, дуже цікаво було просто говорити з людьми, які Другу світову пережили. Ну, ми таких людей зустріли в Харківському метро. Там, знаєш, ці бабусі, дідусі, які вже ну, там, за 80. Тобто вони були дуже малі, коли була війна, але вони якісь там деталі пам'ятають. І от ти з ними говориш, і вони кажуть, ми не віримо, що ми знову це переживаємо. Ну, типу, ти в страшному сні цього не міг уявити. Але мені здається, що от, власне, їхні розповіді, їхні думки з цього приводу важливі, тому що вони люди, які мають досвід переживання війни, і вони, власне, можуть порівнювати ту війну, нинішню війну і. І що вони говорили, до речі, от цікаво, бо ну, я, наприклад, я скажу тобі відверто, я вперше в житті я порадів, що мої бабусі і дідусі не дожили до всієї цієї історії. Одна жінка в метро нам кричала, що коли ми її спитали, що вона думає з приводу заяв Путіна про те, що значить, він розказує, що не обстрілює, що його армія не обстрілює російськомовні міста, чи як він там говорив. На що ця жінка на нас нам почала кричати, хай цей нехороший чоловік приїде і подивиться, як по нам не стріляють. Ну, от десь така реакція була. Так, да, забавно. Ну, хорошо, окей, а військові, от які тобі більше все запам'яталося, от, ну, це теж, я думаю, звичайно, ти ж не тільки військових знімаєш, це очевидно, ти більше, це окрема тема велика, з приводу того, коли і куди, як журналістів пускають знімати, про це ми поговоримо трошки далі, обов'язково, але, ну, от якісь військові речі, які тобі найбільше запам'яталися. Запам'ятались парамедики, з якими ми працювали, це був квітень чи травень, це, здається, був травень, да, тому що вже відносно тепло було. Ми з ними працювали на півдні Донецької області. Ми до них приїхали, власне, зняти їхню роботу, зробити про них історію. Вони кажуть, там вже кілька днів роботи не було. Ну, типу, заходьте, розполагайтеся, от там, типу, кидайте свої спальники. Зараз ходимо, у нас тут поруч є красиве озеро, сонце сідає, посидимо, типу, поговоримо. І от ми тільки збираємося йти на це озеро, в них виклик. Є поранені, яких треба вивезти там з передової. Ну, а історія в тому, що типу, там, медики на певній відстані базуються від лінії фронту, ну, з очевидних причин, да, тому ну, що медики мають бути в безпеці. Більш-менш. Більш-менш, тому що їм треба виїхати, забрати, ну, тобто там свої нюанси. Да. От, і ми з ними виїжджаємо, їдемо на цю евакуацію, і знаєш, це настільки... Сюр? Це може жахливо прозвучати, але мені сподобалося дивитися, як вони працюють. Тобто вони працюють як механізм. Ну, да. Тобто в них от там перевантаження, евакуація відбувається за там хвилину. Тобто от вони там пораненого забрали бійця, закинули в іншу машину, його повторно оглянули, подивилися, що зробили правильно, що неправильно зробили бійці, які його вивозили. Значить, там, якщо треба, вони його стабілізують. Якщо не треба, не стабілізують, бо він в стабільному стані, і вони там несуться десь в лікарню, щоб цього бійця довести живим і там відносно здоровим. За цим настільки цікаво спостерігати. Типу, знаєш, це люди, які рятують життя.
Була цікава, було цікаво з артилеристами, коли ми з ними працювали. Тому що це, ну, знаєш, це люди, які не бачать результатів своєї роботи. Але вони знають, що від того, чи влучать вони в ціль, залежить життя там інших людей. І дуже цікаво було дивитися, як на артилеристів реагують, коли от вони там повз якісь позиції проїжджають. Радісно. Так, да, і там бійці, які їх бачать, такі, да, типу, давай, типу, насипай їм. Ну, от якась така історія. Була історія теж в травні, коли ми їхали в піски знімати на позиції. В цей момент там почався танковий прорив. Ну, тобто ми виїжджаємо з Бахмута. Пише пресофіцерка, що в нас тут танковий прорив, ну, на ваш страх і ризик виїжджайте, але якщо раптом що, зустрінемось от в такій-то точці. От, якщо чи коли ми типу відіб'ємося. От ти їдеш, да, точка зустрічі вже горить, звідти везуть поранених, і ти думаєш, блін, що його робить? І ти їдеш в сусіднє село пить каву, тому що там працює магазин. Ну, тобто це сюрреалізм. Ну, така війна. Тобто там, умовно кажучи, 5-10 кілометрів там все горить, а ну, на відстані 50 кілометрів від цього магазину все горить. А магазин працює, там можна кави попити. Ну, бо це Красногорівка. Ну, умовно кажучи. Або, типу, там, не знаю, ти приїжджаєш в Авдіївку, дивишся на те, яке все розвалене, людей немає, ти спускаєшся в підвал, а там куча народу. І ти такий, а що ви тут робите? Що ви тут сидите? А такі, ну, ми от, типу, увіримо в нашу армію, ми не хочемо нікуди їхати, ми нікому не потрібні. От нам привезуть гуманітарку, і це, знаєш, ще одна окрема історія для розмови про людей. Зараз поговоримо про це. От, чим думають ці люди? Ні, ну, мені здається, зараз вже про це... Ну, і останнє про військових так. Мене дуже розчавило просто, коли ми приїхали в Херсон, знаєш. Ми приїхали трохи пізно, це десь під кінець першого тижня після деокупації, і там вже от весь цей, знаєш, як ми це з колегами називали, open air. Тобто ти приїжджаєш в центр Херсона, там купа народу, постійно щось відбувається, всі щасливі, обнімаються, цілуються, там, знаєш. От ти туди приїжджаєш, і цей open air, він ще не закінчився. Тобто він триває, і до мене просто підбігає якийсь військовий, починає мене обнімати, дякувати мені за те, що я його дочекався. Я кажу, це вам дякую, що я сюди приїхав. Кажу, я в Миколаєві чекав весь час, поки я в Херсон приїду. І от тепер ми перейдемо до теми дуже... болючий і от прямо от уже на злобу дня, що називається. Ми зараз будемо обговорювати не там політичні пертурбації навколо там посади міністра оборони, хто там що про це сказав. Я не є експертом в цих питаннях, якщо чувак, так, я навіть не розумію, що там відбувається. Ніхто не експерт, тому що там все змінюється кожні 2-3 хвилини. То вони його звільняють, то вони... Питання не в тому. Хотілося б от про що зі Стасом розповісти, тому що Стас робив багато розслідувань, і він знає, що таке резонансний матеріал, який ти сам випускаєш, знає, що таке, коли ти розумієш, що ти пишеш речі, які дійсно можуть змінити щось, я би сказав. І от якраз все розпочалося, ну, тобто навколо Міноборони, якщо ви пам'ятаєте, ми ще в липні місяці почалися перші розмови і про форму, і про дуже багато речей. Це просто, знаєте, може для когось це новина, що є великі проблеми з Міністерством оборони. Для тих, хто цим цікавиться, то це не новина. Але, звичайно, зараз весь двіж розпочався з публікації нашого колеги Юри Ніколова, який 1000 разів був в цій студії, і ми тисячу разів про це говорили. От, окей. І одразу ж понеслося говно по трубам, по-іншому це не назвеш. Що, значить, ну, по-перше, давайте не забудемо, як пан міністр Резніков відреагував на розслідування. Тобто, до речі, я нагадаю, що досі не опубліковані ціни, те, що було написано в цьому розслідуванні, досі, не дивлячись на весь срач, якому вже місяць майже. Але пан Резніков заявив, що у нас Ніколова треба судити, і подав в СБУ, що значить держзрада. За сам факт того, що людина написала, не розкривши ніякої державної таємниці, ні назви частин, ні кількості, нічого. Тільки написала, що, ребята, може, як-то яйця дорогова стільки коштують, ні? От. І далі що суспільна дискусія продовжується на тему того, значить, журналісти, сволочі, опять во всьому винувати, їх использовали для того, щоб дискредитувати наше військово-політичне керівництво і ПСО, ШМІПСО, і от ця вся х**. Пане Стасе, чи треба публікувати було такі матеріали, як зробив Ніколов, і взагалі от і твоє ставлення, де твої межі от з точки зору того, що можна говорити під час війни, чого не можна, і от це от все. Угу. Давай почнемо, як казав мій викладач колись, почнемо з дефініцій, з основ. Ну, так чи інакше, в часи війни, навіть якщо офіційно цензури не існує, вона все одно є. Ну, тому що є там певна чутлива інформація, яку ти
або не поширюєш, або ти її там, типу, поширюєш із певною затримкою. Ну, це ми зараз, наприклад, говоримо про історії з обстрілами, mm-hmm. так, що ти не стрімиш це в прямому ефірі, ти так, не викладаєш так, це так. одразу, ну, тому що має пройти певний час. Так само історія, коли ти не пишеш про вбитих чи поранених, якщо про це ще не повідомив, там, я не знаю, Генштаб, підрозділ, в якому ці поранені є. Тому, але що... якщо ти Арістович, Подоляк, Гіраченка і ще енна кількість Гайдаї, Шмайдаї, і от ці от всі трупожери, і, вибач, ну, я вже я не можу вже стримувати емоції на цю тему. Бо просто історія в тому, що рідні цих людей не мають дізнаватися про смерть чи поранення з медіа. Вони мають про це дізнаватися від командирів, тобто від людей, які безпосередньо володіють інформацією. Тому що, як, ну, знаєш, в найкращому, чи можна так сказати, напевно, да, в найкращому випадку це буде помилкова інформація. Може бути помилкова інформація. Таке було і не раз. Уяви себе родичів, да, які дізнаються, що там їх, там, я не знаю, сина, чоловіка, брата, свата, неважливо, поранено. І в якому стані вони перебувають. А потім там, через кілька днів з'ясовується, що ця інформація неправдива, помилкова. Там, переплутали шеврони, не знаю, що завгодно. Ну, тобто, і ти завжди маєш про це пам'ятати, маєш про це розуміти. З іншого боку, корупція завжди на часі. Тобто не можна говорити, що ми не публікуємо інформацію про корупцію, тому що в нас війна. Ні. Типу, війна ніфіга не спише. Але ж західні партнери подивляться, не дадуть зброї більше. Історія в тому, що якщо є якісь типу корупційні історії, про них треба говорити. Ну, як мінімум, через те, що ми маємо відрізнятися від Росії. З іншого боку, ми з колегами, до речі, про це багато говорили. Завжди треба бути, згадується історія про російський паспорт. Конечно. Пана Лієва. Що ти завжди маєш, напевно, в час війни вдвічі уважніше ставитися до інформації, яку тобі дають твої джерела, тому що є така штука, яка називається отруєння джерела. Так. Тобто, коли або твоєму джерелу зливають неправильну, помилкову, я не знаю, яку завгодно інформацію, або коли саме джерело намагається тобою маніпулювати і злити тобі інформацію, яку він в результаті використає в своїх цілях, і про це завжди треба думати. Ну, треба думати на кілька кроків наперед. Типу, хто отримує вигоду від цього, да, кому це піде в плюс. Угу. Ну, і в історії з Лієвим всі почали говорити про його російський паспорт. На жаль. А говорити треба не про паспорт. Одним словом. Там взагалі багатошарова історія, розумієш, да, з різниками. Да, да. І історія в тому, що, знаєш, коли починають розказувати, що у всьому винні кляті журналісти, ну, ні. Тому що журналіст, ну, знаєш, він, ну, це не коректно, я не люблю це порівняння, але він як лікар, да, він констатує факт. Він watchdog. Що, типу, от... Заганяє тару, гав-гав-гав. От, типу, є така хвороба, от, типу, ми дивіться. Її знайшли. Да. Знаєш, ну... Історія, коли там, типу, крадуть гроші на закупівлях в часи війни, ну, це мародерство. Так бути не має. Не знаю. Більше на цю тему, як конкретніше сказати, я не можу, тому що я не володію там, знаєш, повну інформацію. Я про теорію. Але реакція, типу, на розслідування, коли ми напишемо в СБУ, ну, в спортлото можна написати. Угу. Результат буде той самий. Ну, тобто, журналіст, по-перше, не є розпорядником інформації, він не несе відповідальності за розголошення якихось даних. Це його робота. Ну, тобто, це не він інформацією володіє, але коли журналістам намагаються погрожувати там Службою безпеки, ну, це і виглядає хріново, і пахне хріново. І, ну, будемо чесними, у нас там, да, владні структури ніколи не були сильні в комунікацію з суспільством. От. Ну, Міноборони цим відрізняється, ти знаєш. Я просто, вибач, розкажу одну історію, я її дуже люблю розказувати. Думаю, Стас її теж чув. Я не бачу сенсу її приховувати, бо це було давно і вже не актуально. Ти десь, знаєте, наприкінці серпня місяця дуже є такий серйозний професіонал в Міністерстві оборони, людина, яка керує медіа всією, так сказати, медіечкою. І звуть пані Ганна Маляр. Чи Маляр, правильно? Маляр. Маляр, да. Ось, да. І ця шановна пані збирала на УФРЕК, так скажімо,
українських журналістів, і ну я не буду казати, щоб мені не спалили, хто мені це розказав. Хоча багато хто розказував. Але ну я вже цю історію розказував. Я думаю, ти теж її чув про те, як, значить, пам'ятаєш, Washington Post зробила матеріали про те, як українська армія, значить, робить дерев'яні макети хаймерсів. Дерев'яні макети хаймерсів, да. І пані Ганна Малер на повному серйозі, значить, і Washington Post робить публікацію. Потім українські медіа на наступний день це передруковують. Ну, логічно, да? І ця шановна пані вивалює претензію до українських журналістів на тему того, що от якби ви, зачем ви допомагаєте ворогу і, значить, розказуєте цю інформацію. Їй кажуть, що-що? Тобто ви вважаєте, що одна з найбільш популярних газет світу, видань, яке написало, тобто росіяни би без нас не дізнались би про цю публікацію. Ну, людина це дійсно розказувала. Тобто, ну, я це про, знаєш, це про рівень розуміння Міністерства оборони. Ну, вибач, для мене сакраментальною історією стала, звичайно, історія з тими преміями, зняттям. Тобто, вони мовчали до останнього дня і потім виклали указ, який нічого не пояснив. І навіть не зібрали прес-конференцію, то, що стосується сотень тисяч військовослужбовців. Я, чесно, ну, я такого епік-фейлу, я просто, я навіть не розумію, про які ми взагалі комунікації в Міністерстві оборони після цього можемо говорити. Ну, слухай, з військовими насправді завжди було специфічно працювати, скажімо так. Чим далі від лінії фронту, тим складніше. Факт. Тому що, ну, там, умовно кажучи, ОК «Південь» це взагалі легендою стало в плані комунікації з журналістами. Пані Гоменюк. Коли тобі нічого не можна. Туди їхати не можна, сюди їхати не можна. Ми вас привеземо, значить, в порт, покажемо, як грузять зерно, але піднятися наверх, зняти, як грузять зерно, не можна, знімайте все знизу. Там, поїхати, щоб, умовно кажучи, поїхати до військових десь попрацювати, 100-500 погоджень треба. У нас була з колегою історія, коли ми, власне, домовилися з військовими безпосередньо, з командуванням, там, з командиром бригади, з командиром батальйону, ну, з людьми на місці, на землі вже домовились, вони за нас відповідають, там, да, і так далі, і так далі. Вони нас забирають, нас не пускають на блокпосту, тому що ми там не відправили якусь бумажку на бумажку. Окей, ну ти починаєш відправляти бумажку на бумажку. Тобі кажуть, що тебе ніхто ніколи не пустить, тому що це дуже довга бюрократична процедура. І зараз взагалі журналістам не можна працювати з військовими. В результаті, типу, тобі ввечері, там, о 9 чи о 10 приходить лист, який каже, в якому написано, що рішення про допуск журналістів на власне позиції приймає командир. І військові об'єкти приймає командир. І ти такий, блін, але ми вже домовилися з командиром. Типу, вся ланка керівництва в курсі про нас. Вони знають, що ми тут робимо, вони знають, що ми знімаємо. Там, да? Є людина, яка там, умовно кажучи, стежить за тим, щоб ми не зняли того, чого не треба. Ну, те, що не треба, це прив'язки до місцевості, електроопори, дроти, антени, що завгодно, там, я не знаю, місце, де схована техніка і так далі. Ну, тому що це питання безпеки військових. Звичайно. Бо ти приїхав, зняв, поїхав, а в них потім прилітає. От, і виявляється, що от весь цей шум був через те, що ти не відправив бумажку одну, яка в результаті тобі каже, що ти маєш домовлятися з командиром на місці. Ну, от якось так воно, знаєш, це історія з недопуском журналістів в Херсон. Власне. Коли в Херсон їхали всі, там, волонтери, місцеві, я не знаю, там, військові, всі, хто завгодно, окрім журналістів. Бо журналістам не можна. Чого не можна, то що не можна. У нас там тривають якісь заходи з відпрацювання якоїсь російської агентури. Ну, але, блін, у вас там волонтери караванами заїжджали, у вас там місцеві заїжджали. А в чому проблема пустити журналістів? Типу, щоб що? Чому журналісти мають якимись собачими стежками туди заїжджати? Причому українські, в першу чергу. Ну, так, да, тобто, і знаєш, коли українські журналісти ображалися, що, значить, іноземців пустили, а нас не пустили? Ні, проблема в тому, що іноземні журналісти просто поїхали. Вони не питали, вони на свій страх і ризик туди поїхали. І вони туди так? Попали. А чому так? Ну от я не можу зрозуміти. Окей, добре, я розумію, що просто розумієш, під виглядом українського журналіста може ховатися видання «Страна ЮА», понімаєш? Я нещодавно побачив. Ти бачив, да? Здається, в січні місяці Бахмут, де йдуть, ну там, понятно, і значить приїжджають виродки, які представляють підсанкційне видання взагалі-то, ребята, накладене санкціями РНБО. От поясни мені, як вони туди проїхали? Я просто хочу зрозуміти. Ну, мені просто в цьому контексті цікаво, як відбувається перевірка СБУ, яка от має бути. От там в мене є колеги, які по 2-3 місяці не можуть отримати акредитації.
Ну, я розумію, напевно, це через те, що там відбувається якась серйозна перевірка, там, що писали ці люди, з ким вони працювали. Ну, це ж все, окей, в принципі, окей. Це все гуглиться, можна подивитись. Але після того, там, чуваки зі сторони UA приїжджають, працюють там на лінії фронту. Ну, от як це серйозно? Ну, типу, або їздять в прес-тури, типу, там, умовно кажучи, деокупований Ізюм. Як вони туди попали? Хто їх, ну, типу, як відбувалася ця перевірка? Питання. Ну, да. Чому так? От я просто хочу зрозуміти. Тобто, то це просто якась глибинна недовіра до журналістів, в принципі? Да. Ну, мені здається, да. Ну, тому що завжди набагато простіше просто заборонити всім журналістам приїжджати, ніж розбиратися, хто з них нормальний, хто ненормальний. Ну, умовно кажучи, хто адекватний, хто неадекватний. Простіше все запретіть. Чого радянські підходи? Ну, так. Да. Ну, мені просто згадуються часи, коли в нас ще була антитерористична операція на Донбасі. Було таке колись, так. Да. І момент, коли з'явилися акредитації для журналістів перші. Їх тоді не видавали, от як зараз, щось там, тисячі і тисячі штук. І в якийсь момент Міноборони, здесь Міноборони тоді, да, за це відповідало, воно зрозуміло, що щось не то. Тому що акредитацію отримали всі кому не лінь. Перекладачі, водії, там, я не знаю, охоронці. А це журналістські акреди. І вони вирішили, значить, переіграти все обратно і ввести нову акредитацію. Тоді з'явилася, типу, замість синьої акредитації червона, потім зелена. От. І, значить, щоб її отримати, тобі треба пройти спеціальну співбесіду, потім ти там якийсь тренінг проходиш, який тренінгом можна назвати, тільки, ну, просто назвати, бо це не тренінг. От, але в результаті все одно купа іноземців приїжджає, тому що в них немає часу цим займатися, вони не мають часу проходити ці тренінги, вони приходили, типу, на місце, їм видавали акредитації. І за сумою, типу, видавали акредитації перекладачам, водіям і охоронцям. І зараз відбувається те ж саме. Тому що зараз колеги, типу, говорять про те, що з'явилася подібна ініціатива, що знову хочуть якось внормувати роботу журналістів на лінії фронту, перевипустити всі ці акредитації, щоб їх поновлювати там через певну кількість часу. І мені важко уявити, як ця бюрократична машина буде працювати в цих умовах, тому що журналістів зараз дуже багато в Україні працює, їх кілька тисяч. Угу. І от уявити, по 4 тисячі заявок опрацювати, а всім треба їхати на позавчора. Ну, звісно, як завжди. Слухай, ну, я от ще один момент тебе хотів спитати. От, ну, понятно, що у Русні є такий, ну, не феномен, який-то феномен, воєнкори так звані, це понятно, що це пропагандисти. Типу які... коца якогось. Поца, да. Я маю на увазі, ну, типу, але, що я маю на увазі? Це виплатки, які працюють постійно, прямо чуть ли не з передовою штурмовою групою. Угу. Які дають там величезну кількість контенту, дуже часто він абсолютно брехливий, не такий там підмонтований, але тим не менше вони дають. У нас таких кадрів набагато менше. Фактично нема. І от у мене виникає питання, чи це добре, чи це погано. Може, ми втрачаємо через те, що ми... Я допускаю, що є дуже обмежена кількість журналістів, яких варто було би пускати на самий-самий передок, працювати туди на свій страх і ризик, само собою. Понятно, там підписав згоду, що тебе можуть коцнути, і ти, ну... От. Але от і твоя точка зору, чи треба все-таки пускати, там перевірити, щоб розумний, щоб не знімав якусь хуйні, там і так далі. Ну, ти знаєш, в принципі, і так зараз напередок пускають. Тобто, ти можеш заїхати в Бахмут і знімати от на нульовому нулі там, разом з хлопцями. Питання в тому, що навряд чи вони тебе з собою візьмуть. Ти ж проблема, десь, да. Типу, в бій. І це зрозуміло, тому що ти людина не військова, ти не знаєш, як працювати в групі, ти не знаєш, як діяти під час бою, і ти для них головняк. Ну, звісно. Ну, тобто, ти для них проблема, тому так. Що... Вони мають ще якось, ну, на папері вони не мають про тебе думати, але військові про журналістів думають завжди, і вони переживають за журналістів завжди. І їм це зайві проблеми будуть, коли, умовно кажучи, там, навіть один фотограф чи один оператор з ними піде кудись в бій знімати якийсь штурм. І мені здається, що насправді це і військовим не треба. Ну, тому що ти створюєш для них багато проблем, як цивільна людина. З іншого боку, я знаю історії, коли українські журналісти ходили, от, наприклад, там, в Київській області, там, в березні, здається, в такі бої. Вони ледь звідти вибралися, перехрестилися. Деякі не вибралися, на жаль. Наш з тобою загальний друг, Макс Левін, на жаль, не вибрався. Перехрестилися і сказали, ну, типу, сильно стрьомно. Ну, але вони продовжують їздити, знімати. Тут ще, знаєш, просто питання...
повезе, не повезе. Тому що, ну, будемо чесними, російські всі ці пропагандисти, вони не є журналістами, вони роблять пропагандистські контенти. Коли вони приїжджають, відповідно, вони вже приїжджають на щось готове. Звісно. Коли ти приїжджаєш як український журналіст десь на позиції, ти просто сидиш і чекаєш. Що буде? Буде щось чи не буде. Ну, от ми так, наприклад, там, я не знаю, з артилеристами жили кілька днів, чекали, коли в них буде якась бойове завдання, да. Буде, коли в них буде бойове завдання, щоб, значить, відпрацювати по великих цілях. Ну і ми з ними сиділи кілька днів, чекали, от, щоб зняти оцей момент пострілу гармати. Тому що, виявляється, вони не кожного дня працюють, і таке теж буває. Ну, да. І так само з пожежниками, наприклад, коли ми з пожежниками працювали. Ми реально сиділи кілька тижнів в очікуванні, коли вони поїдуть на великий виклик, щоб показати і зняти, як вони працюють. А потім, ти знаєш, в один тиждень як прорвало, на жаль. І, ну, ми все зняли, все зробили, що хотіли, але для того, щоб це зробити, щоб написати цей матеріал з фотографіями, з відео, там, з текстом великим, на це знадобився місяць. Для прикладу. Ну, тобто, це трохи інакший підхід в роботі з медіа. Ну, якщо росіяни просто тянуть до себе запрошених і такі, ну, типу, от зараз ми будемо знімати контент, то з українськими військовими, ну, типу, приїхали, спасіба. Якщо у військових є настрій, вони там з тобою понянчаться, почекають, скажуть там, от, живи тут з нами, от там уголочок, в ньому кидай свій спальник, може щось знімеш, а може і ні. Як повезе. Ну, так, да, але спеціально для тебе робити ніхто нічого не буде. Ну, тому що це неправильно. Ну, типу, як Пареченков, типу, постріляти в сторону врага, знаєш, це нафіг надо. Ми маємо від них відрізнятися. Да, 100%. Ну, не можу тебе не спитати про ще один момент. От, як ти правильно сказав, офіційно у нас цензура не існує. Але при цьому у нас є, скажімо так, історія з єдиним телемарафоном, у нас є історія з все меншою кількістю медіа, і це логічно, бо грошей немає, якщо навіть олігархи не хочуть більше витрачати гроші на медіа найчастіше. От, відповідно, чи ти відчуваєш якісь проблеми зі свободою слова? Наскільки часто тебе включають в єдиний телемарафон? І от це от все, да. По-перше, я не хочу в єдиний телемарафон, чому? Мені працювати треба. Ну, ти більше все одно тебе в прямому ефірі туди не включать. Там вони запишуть, а потім поріжуть все, що їм треба. І, ну. Окей, от, власне, що ти думаєш про це? Що відбувається взагалі з журналістикою, з медіа взагалі? Тому що є феномен цих телеграм-помийок, на які підписані, на жаль, майже всі. І більшість їх читає. І є купа людей, які дійсно це сприймають за джерело інформації. І в цьому разі, чесно, я коли спіймаю вживу того, хто є модераторами цих каналів, особливо ті, які, наприклад, під час великих обстрілів. У легітимного подмантії якийсь там. Ну, легітимне це такое, всі от ці от це вже труха яка-небудь. Оце, воно труха. Воно правильно труха називається. Серйозно, не труха? Абсолютно. Труха від слова трушний. Я тебе серйозно кажу. Я теж здивувався, але я дізнався. Боже, поможи. Де ти знаєш, да? Всі от ці от мерзота, вся та опешна, типу вертикалі, там от ці всі дряні, які займаються мерзотною хайпажоріною під час, от повторюся, війни, коли, наприклад, уявіть собі, от у них там є крос-реклама під час обстрілів, коли переподписуєтесь на цей телеграм, там все правда. Ну, тобто, це ужасно. Що ти думаєш взагалі от про ці взагалі про ситуацію на медіаринку, з медіа, з цим всім, що люди хочуть, там, влада, там, власники, і от це от все. Ну, я тільки, знаєш, з точки зору репортера про це можу розказувати. Ну, я, типу, не на вищій ланці медіа-менеджерів. Ти той, хто цю інформацію добуває. Да. Ну, історія в тому, що грошей стало сильно менше. Ну, і це правда, гонорари впали, і я взагалі не уявляю, типу, як українські журналісти виживають, коли вони не працюють з іноземцями, тому що ну, це хоч який шанс, знаєш, не склеїть ласти, там, допомагати знайомим в армії чи просто армії. І, ну, як це у мене працює, я, типу, заробив трохи грошей, на ці гроші поїхав працювати. Ну, тому що, для прикладу, от ми їздили з колегами, що в Херсон, що там в Кривий Ріг, і там відрядження там, на днів 5, якщо дуже скромно їхати, коштує 1020 гривень. Нічого собі. Мало хто з українських медіа може собі дозволити викинути 20 тисяч гривень майже ніхто заради одного матеріалу. І то не факт, що ти знаєш, це, що ти привезеш там космічний якийсь крутий матеріал. Ти будеш старатись, ну, але станеться як станеться. Ну, і коли, знаєш, іноземці питають, де українські журналісти, ти їм кажеш, ну, типу, така історія, нема грошей. Тому що їздити на війну – це дуже дорого. Тому що, знаєш, є, як це,
Бідна журналістика, коли ти їздиш на собаках, там, знаєш, їздиш поїздами, там, з бронежилетом, сумками, техніка, яка коштує скажених грошей. Да? А потім ти, там, я не знаю, якими так само на собаках добираєшся десь до місця, де тобі потрібно попрацювати, ну, там, я не знаю, в умовну Чорнобаївку. Mm-hmm. От чим в Чорнобаївку їхати зараз? Типу, маршруткою, типу, з бронежилетом, каски, от этим всім. Типу. Якщо вона ще буде, та маршрутка. Да, якщо ця маршрутка ще буде. Тобто це треба машину. Машина коштує гроші. Обслуговування машини коштує гроші, заправляння машини коштує гроші. Треба десь жити, це теж коштує гроші. Можна, звісно, жити безплатно, але це сильно дороже. Точніше, але це не сильно дороже, це сильно складніше і сильно небезпечніше. От. І, ну, да, гонорари впали, сильно впали. Рази в 3-4. Тобто за текст, там, умовно кажучи, якщо там раніше я над якимось текстом працював там, тиждень-півтора і за це мені платили там, одну суму грошей, то зараз ця сума грошей стала менше в 3-4 рази. Тобто це, ну, воно не те, що навіть не окуповує відрядження. Воно, ну, я навіть проживання не можу з цими грошима відбити. І це жахливо. Тобто виходить, що ми, як нація, менш зацікавлені в описі своєї війни, ніж західні медіа. Я тебе правильно зрозумів? Ну, я не знаю, що ми зацікавлені менше. Я кажу, що існує проблема відсутності грошей на роботу журналістів. Ну, було таке, наприклад, там пропонують грантовий проєкт, значить, там щось познімати, і, значить, грантовий проєкт там розміром від 800 до 1000 доларів. Угу. $1000 – це 40 тисяч гривень. Половина з цих 40 тисяч гривень піде на... просто на те, щоб приїхати і поїхати, якщо в тебе по дорозі нічого не зламається. Це ще, да. Ну, да, бо от в мене, наприклад, там згорів ноутбук, і ну, все, я це. Вже сиджу, знаєш, і рахую, скільки мені треба денег, щоб його поміняти. От, ну, це дуже специфічна історія. Ну і плюс, да, коли ти там їдеш в це відрядження, ти їдеш не на день, не на два, якщо це великі проекти, там на кілька тижнів можеш поїхати. А це вже зовсім інші витрати. І ці $1000 не вистачить на те, щоб покрити ці витрати, умовно кажучи, або вистачить в нуль. Тобто ти нічого не заробиш, але ти нічого не втратиш. От якась така історія. Інший бік медалі – це всі ці телеграм-канали. Знаєш, коли ти спілкуєшся з людьми там, по відрядженнях, коли ти їздиш, і от складається враження, що там купа народу вірить в якусь секретну правдиву правду, яку від них журналісти приховують. Звісно. І тому вони йдуть читати всякі телеграм-канали, тому що там ми вам розкажемо всю правду. І коли ми там навчалися, коли я навчався в університеті, да, нам розказували, що ви там не маєте розжовувати аудиторії, ви там маєте просто показувати факти, там описувати ситуацію. Ні, от великій частині людей хочеться, щоб їм сказали, хто виноват. І от кого треба розстріляти, а кого ні. Але журналісти цього не роблять. Телеграм-канали роблять. От і все. Ну і вони ще дізуху женуть, вибач, будь ласка, постійно дізуху. І різниця між журналістами і телеграм-каналами анонімними в тому, що журналісти хоч якось несуть, якщо це адекватні журналісти, несуть відповідальність за те, що вони поширюють, і якщо вони зливають дезу, вони, типу, можуть визнати цю помилку. Ну от як Міша Ткач, наприклад. Да. Да. Сказати, що, блін, зарянчик. Це була неправдива інформація, вибачте, типу, а телеграм-канали так не роблять. Вони просто забили болт. Ну це ж не цікаво. Вибачте. Ну, типу, це журналістика, ну, фактчекінг. Зачем? Ну, типу, вони роблять вигляд, що так і надо. Ну таке, друзі, можемо довго це обговорювати, але просто черговий раз звертаю вашу увагу, я намагаюсь постійно на ефіри запрошувати. Не читайте анонімні телеграм-канали. Звісно. І запрошувати людей, які дійсно, ну, яким варто довіряти, на яких варто орієнтуватися, тому що якщо ви реально сприймаєте інформацію з ще раз, от ви просто вдумайтесь, анонімний телеграм-канал, і ви це сприймаєте за джерело інформації, друзі, просто вкладіть на секундочку це в своїй голові. Ну подумайте про це, будь ласка. Стас Козлюк, український журналіст, репортер. Я тобі з цієї душі бажаю, щоб тебе було якомога більше роботи і можливостей виконувати, щоб ти був живий, здоровий. Дякую. Пуліцерівської премії після того я тобі бажати не буду. Ну, що пуліцерівська премія у нас русню любить теж, як оказалось. Тому, вибачте, нафіг. І премії насправді нічого не дають. Хай тобі гарно платять, і у тебе будуть дуже хороші перегляди всіх твоїх робіт. Оце буде найголовніше. Побачимось, почуємось.